Своєї прем'єри можна його привітати з цим. Тобто ще раз вас вітаю. Завітав нарешті до нашої студії. Вже з ним було пряме включення декілька днів назад, але так стисло воно відбулося. Тож раді знову вас вітати в нашій студії. Розкажіть, які враження, які почуття переповнюють після ось такого дебюту. Ви казали, що у вас вже 4 чартери, якщо не помиляюсь, вже заповнені. Що далі, взагалі, просто як ваш настрій? Салам алейкум. Мерхаба. Або як ми зараз кажемо, марсалам. Марсалам. Да, вітаємось. Так, дійсно, ми це зробили. Мало хто в це вірив. Але вже скільки? Вже 3 рейси полетіло. Зараз в неділю летить 4-й рейс. Там декілька місць залишилося. Загрузкою ми, в принципі, задоволені. Ще є сьогодні, завтра, ще 2 дні. Можна добронюватися. І, до речі, ще рекламний тур буде в готелі Брейка. В готелі Брейка, тому можуть агенти полетіти ще за спеціальною ціною. Ну і, звичайно, туристи теж можуть полетіти. Значить, ми це зробили, ми запустили. Я полетів з першим рейсом, ще подивився. Звичайно, це справжнє відкриття. Це зовсім інший Єгипет. Це не Хургада, це не Шарм-ель-Шейх. Да. Це зовсім інший, це, можна сказати, європейський курорт. І ціни там теж дуже часто в євро, ну коли якісь додаткові послуги, тому що в основному європейці там відпочивають. Так. І для мене це теж відкриття, я вивчаю. От кожного разу я лечу в Марсалам і вивчаю. Зараз теж мрію знайти час, щоб поїхати ще раз в Марсалам і там познімати щось. Тому що кожного разу щось новеньке. Да? Там, ну ладно, тих черепашок, коровок я вже багато бачив. Ми бачимо. У нас є підводна екскурсія зроблений. Там тих рибок уже, тось, не знаю, ще тепер, можливо, поїдемо зараз знімати дитячу програму. Дитячу програму, тому що зараз є проєкт. Я хочу повернутися до створення дитячої програми. У мене колись діти це знімали, а тепер є там знайомі, ми будемо знімати ще дитячу програму. От, тому я думаю, що найближчим часом повернемося до Марсалама. Ну, ваші... Про підводний світ. Ви зараз завантажені фотографії, це свіженькі, зроблені, я так розумію, нашою знімальною групою. Ми дивилися сюжети, ще у нас є фотоматеріали. Наскільки взагалі підводний світ відрізняється від Шарм-ель-Шейхського? Чесно сказати, я не знаю, який підводний світ в Шарм-ель-Шейху, я не знаю, який в Хургаді. Ні, я був один раз в Хургаді, я був один раз в Шарм-ель-Шейху, я пам'ятаю там корали, але тоді мене чогось це не вразило. Я багато подорожую світом, да, але чомусь тоді мене це не вразило. Можливо, я так ще тоді не пірнав, як зараз. Да? Можливо, такої краси немає. Але я завжди кажу, що немає нічого кращого Червоного моря, от саме для пірнання. Да, воно чисте. Здається, туди ж не впадає жодна ріка. Да? Немає цих мулу, немає ніяких залишків цивілізації, да, що відправляється в море. О, тому дуже чисте море. Відокремо на море, дуже чисте. А тут Марсалам – це недоторканність, недоторкана природа. Да, оці рифи, коли от особливо… Це ж я. Бачите, біля готелю Марсалам, біля готелю Royal Tulip, правда, там 650 метрів треба йти по понтону, так знаєте, скільки? Метрів 30 вниз, я не знаю, скільки кілометрів наліво, скільки направо. Да, і там оці корали, рибки різноманітні, я вже їх пізнавав. Але я ходив, вони вас пізнавали? Да, я думаю, так. І ви знаєте, я о 6 ранку ходив, от найкраще о 6 ранку, коли сонечко піднімається, з першим променем сонця, коли сонце б'є в оці рифи коралові, да, і воно все переливається. Черепашку можна побачити, дельфіни припливають. Дивіться, морська корова не там, де рифи. Морську корову треба дивитися там, де лагунки, де травка, тому що вона припливає поїсти траву і водорослі. Кажуть, щодня вона з'їдає 40 кілограмів цих водорослів. О, яка вона. Да, і вона взагалі не звертає увагу на туристів, да, які там. А морська корова, в Шарм-ель-Шейху їжі немає. Немає, дивіться. Єдине це місце, де вона взагалі вона зникає, в принципі. Да, є єдине місце, це от район Марсалама. Там за різними підрахунками, хтось каже троє, типу папа, мама і дитинка. Хтось каже, їх там 14. Але, в принципі, є, от дивіться, я двічі бачив коровку. Не знаю, чи вона та сама, треба фото знімати. Другий раз я взагалі, вона була на глибині 2 метри десь, і я взагалі біля неї плавав, з нею фотографувався. От, і зняв, як вона з черепашкою. Коровка, привіт. Тобто,
І в таких лагунах, де є трава, отам і треба дивитися. Наприклад, є Абу-Дабаб, така затока. От туди вона часто припливає. Це між готелями Ель-Малікія і Хілтон. От там буває. Потім ще в інших от місцях. Вона запливає поїсти саме оцю травичку. Ну вже ж літаки туристів відправились і повернулись. Які відгуки з приводу з Мар-Саламу, що говорять? Значить, дивіться, це виходить по 167 чоловік, ну, грубо кажучи, там уже 450 десь чоловік, да, там уже повернулися. Зараз ще там повернуть, поїдуть. Значить, всі задоволені, жодної скарги немає. Єдине, кажуть, що дуже швидко все пройшло, хочеться ще поїхати. От вчора отримав від дуже відомої людини листа, який написав, що це, він 6 разів вже був в Єгипті, але це найкраща подорож до Єгипту, це найкращий відпочинок, і вони хочуть ще раз взимку повернутися до Мар-Салама, але можливо вже взяти 2 тижні. От полетіти на 2 тижні. Далі, також багато зірок хочуть, коли побачили ці всі види, от хочуть полетіти. Наприклад, чесно скажу, зараз я розмовляв з Олегом Скрипкою, він теж хоче полетіти, а ми хочемо зробити в Мар-Саламі, десь в пустелі, як ми з Турдомом робили, в пустелі хочемо зробити концерт і українські вечорниці. Круто! Да, такі, ну, круті. І головне, що, знаєте, нас раді там бачити. Нас там гарно приймають, там кругом український прапор є, да, стоїть стоїчки наших партнерів і феєрії мандрів, гарно відносяться. Це європейський дійсно курорт. І тому, я думаю, ми будемо збільшувати кількість рейсів на Мар-Салам. У нас вже був телефонний дзвінок від Олега Серафіма і гурту, власне, Румбероса. Теж вони ділилися вже своїми враженнями з приводу Мар-Салама. Але все ж таки, давайте повернемося до, я так розумію, це готельна база. Трошки можете про неї розповісти, що ж, власне, там чекає на українського туриста і, власне, звідки цей знімок? Це з Royal Tulip, я так розумію, знімок чи ні? Я думаю, це Рестеріф або Рестагранде. Це, дивіться, з правого боку Рестагранде п'ятизірковий, а з лівого Рестеріф. Це з готелю Рестеріф, я, здається, знімав. Значить, що треба знати про готелі? Готелі, як правило, всі нові. Готелі, більшість готелів будувалися взагалі після 2011 року. Які раніше, свіженькі, да, свіженькі готелі. Готелі, якщо він 4 зірки, то це нормальні 4 зірки. У нас багато людей їдуть Елфістон, 4 зірки, всі задоволені. Тому що це гарні 4 зірки. За ту, тим більше, як ми продаємо там $399 за тиждень на все включено. Це так, за... За тиждень, за 8 днів. І дивіться, знову ж таки, що важливо, що і в перший день ми можемо купатися в морі, купаємось, і в останній день. Тобто це не 6 днів, так, знаєте, на морі, це по суті 8 коли днів. Коли урізається один день. Тобто, коли один день. Рейси дуже гарні, дуже зручні. Рейси, тобто перший, останній день можна купатися. Нема великих переїздів. Тому, наприклад, з регіонів людям навіть краще приїхати до Києва там потягом чи машиною, але в перший день вони вже будуть купатися, вони не втрачають перший і останній день. Далі, якщо це 5 зірок, то він 5 зірок. Да, наприклад, найкраща ціна якість – це готель Брейка. Да, тут зелений, велика територія, захищена бухточка для діток. Риф є такий, там є? Да, є такий вхід, як, ну, на мові, як ми звикли, да, пісочок, заходите, неглибоке, є на глибину, як захочете, рифи зліва, справа, черепашки теж туди запливають, зелені, гарне харчування, анімація кругом є, українці кругом працюють, є російськомовний персонал, росіян немає, да, туристів взагалі. Наших туристів теж немає, тільки наші, це наші фарічні туристи, які подорожують з нами, але це однодумці. Знаєте, он, дивіться, бачите, біля готелів тут такий взагалі парк, он, дивіться, тут птахи, да, прилітають. Якісь, да, птахи якісь прилітають. Це Порт Галіб. Далі. Дивіться, готелі. Royal Tulip. Так. Теж ціна якість. Ну, це п'ятизірковий, ну, можна сказати, 4+. Гарне харчування, гарний сервіс, всі добрі. Я взагалі себе не відчував, що і в Єгипті не ота нема. Дай долар, дай ще щось. Взагалі, да, немає. Взагалі такий автентичний і душевний відпочинок. Знаєте, ви відпочиваєте душею і тілом. Головне, що душею ще відпочиваєте. Так от, по букінгу цей готель 8,8. Єдиний мінус, хоча він є плюсом, це 650 метрів іти до, ну там, іти, щоб на глибину. На глибину. Ні, купатися можна і з берега, але там 80 сантиметрів десь. То для діток для шикарно. Діток шикарно. Да. Але в цьому готелі, перш за все, це кайт. Да, кайтингом можна займатися. Дайвінг і сноркелінг. Тому що кращих рифів, коралів, рибок, ніж в Royal Tulip немає. Немає. Це найкраще, мабуть, місце. Можливо, ще в Австралії. Тобто там можна з маскою собі змагатися під водою. Так, так. Але це 650 метрів іти. З іншого боку, це класно. Тому що коли Зарядка, багато... як мінімум. Звичайно. Далі.
Далі, наприклад, є готель Coral Hills. Uh-huh. От Coral Hills 5 зірок, він зараз ми продаємо по $399. Теж ціна якість, хороший готель, гарний сервіс. І зараз Coral Hills робить для наших туристів такі акції. Наприклад, кожному туристу 30 хвилин безкоштовний масаж. Супер. Ну да, безкоштовний масаж. Плюс там для діток там безкоштовні екскурсії, да, дитячі дні. Тобто всі зараз хочуть щось зробити приємне. Також зараз багато готелів роблять, приймають нас і для для агентів роблять, для журналістів. Тому я от хочу сказати, для зірок. Да, спеціальним цінам. Тому хто хоче із агентів поїхати в рекламний тур, то в будь-яку дату ми можемо їх відправити за спеціальними цінами. Зараз 6-го числа це готель Брейка, 13-го листопада. Ми теж зробимо рекламний тур, тому що я розумію, що ну, в одну дату не всі можуть поїхати, агенцій то багато. Тому дуже багато ці готелі роблять, вони зацікавлені в наших туристах. Я, наприклад, не знаю, чим там можна бути незадоволеним. Сонце, тепло, море. І ще тут мені сказали, що там дуже корисне море. Сама водичка від різних, знаєте, як мертве море, да, там, за властивостями. Тому ще їхати треба їхати лікуватися, да, поправляти здоров'я. От, тому це класний відпочинок, дуже класний. З приводу ось екскурсії, саме з Мар-Саламу можна кудись поїхати на екскурсії? Що рекомендуєте саме ви? Значить, з Мар-Саламу, перш за все, це море. Як я кажу, мордяху всунув в море, в акваріум і дивишся. Це найкраще екскурсія. Морська екскурсія – побачити черепаху-корову, бо як ви побачили корову, значить вам буде щастити в житті. Так. От я бажаю, щоб щастило всім. Вже така прикмета. Тому, знаєте, я коли побачив корову, я сказав, все, я чартер роблю. От, тому що я знав, що ми його зробимо. Родзинка. Да, родзинка така. Далі, всякі там джип-сафарі на квадроциклах, можна поїхати в долину верблюдів, кемелів. Луксор, 4 години лише їхати. Можна навіть полетіти на піраміди. Але то інша історія, не треба витрачати день. Мар-Саламі. З Мар-Саламі ні. Але ще дивіться, є комбінація. Вчора ми вже розмістили на нашому сайті програму круїзів. Можна 3 дні. Тобто 4 дні, 3 ночі круїз, або 4 ночі, 5 днів круїз в п'ятизірковий човен, цей корабель, і відпочинок на морі. Так от, на 8 днів така подорож буде коштувати лише $595. Це з екскурсійною програмою. Ніколи так дешево круїзи ще не коштували. Да, тим більше, з Мар-Салама ближче їхати до Асуана. Наприклад, до Луксора із Мар-Салама скоро де одинаково їхати, а з Асуана все-таки на 4 години ближче. Це тому з Мар-Салама, да, от, хто хоче подивитися, можна 4 дні, 3 ночі, да, так. Хочете тиждень круїз, тиждень відпочинок. Давайте зробимо невеличку паузу, подивимося відеосюжет, який був зроблений нашою знімальною групою в пустелі. Насолодимося ще раз, трошки розіграємо, розгуляємо апетит у наших туристів і повернемося буквально через декілька хвилин і продовжимо нашу бесіду про Мар-Салам. انا جنوي ايه من جنة جنوي جيم بالجيم تدخل معاهم الجبل صح ان شاء الله
Hello, Bambarbia TV. Welcome to Egypt. Пустеля Марсалам ось так посміхнулася своєю посмішкою, запросила до себе в гості. Є такий колоритний єгиптянин, ну все ж таки це араб, але дуже дійсно вродливий такий був. Я не знаю, чи це гід, чи просто місцевий абориген, але в мене дійсно є бажання туди завітати. Я був і в Хургаді, в Шарм-ель-Шейху, але все ж таки там поки що не побував. Треба їхати, Ви, ми бачили там коротенькі уривок з відеоролику першого нашого промо по Марсаламу. Ви подорожували там сафарі, так, їхали. Так. І, тобто чим пустеля відрізняється? Ви казали, що все ж таки природа там більш благородніша, ніж у Шарм-ель-Шейху. Ну, наскільки я знаю, що природа, от, де навколо Марсаламу, вона відрізняється від інших регіонів Єгипту і, на щастя, в кращий бік. Да? Угу. І отут пустеля, тут і гори, тут є такі, як і долини, тут і дерева акації. Вони таким захватом показують ці акації, да, хто мені зупинявся. Ну, це красиво, знаєте, посеред пустелі. Пустеля, акація. Да, там, потім десь там показують колодязь з водою. Ну і потім, знаєте, десь отак їдеш, і тут така обсерваторія. Тобто є один у мене знайомий, він на National Geographic працює, і там за небом спостерігає. Плюс вечірки різні проводять, концерти. От ми такий концерт зробили з Турдомом, да, в пустелі, з таким звуком, що щось неймовірне. Ну і, звичайно, треба їхати в пустелю або рано вранці, або коли захід сонця, коли вона така золота. Це мабуть, найкращий час. Найкращий час для зйомки та фотографії, так розумію. Для фотографії, взагалі для враження. Дивіться, зараз подивилися, хтось каже, та, там нічого особливого. А от я дивлюся, я розумію, такий дзен, так тихо, спокійно, знаєте, оця тиша, ніякого шуму, ніякого нікуди не поспішаєш. І ти дійсно відпочиваєш. Ну це треба відчути. Це от зовсім інший відпочинок. От то, що тут не головне, навіть який готель. Да, всі готелі хороші. А тут от сама оця атмосфера, що ти відпочиваєш. Хочу спитати з приводу відпочинку Марсаламі з дітками. Що ви порекомендуєте, що скажете, що обов'язково треба відвідати? Можливо, якийсь готель краще підходить для відпочинку з дітками? Всі готелі підходять. Да, з дітками, навіть той же Royal Tulip, де далеко до моря, тому що є така лагунка. В багатьох готелях є лагунки. І знову ж таки, скільки років діткам? Да, якщо найменші, то дивіться, там є підвідливі приливи, от лагуна там, наприклад, ніколи вода не буває глибше 80 сантиметрів. І вона як парне молоко. Дуже класно для діток. Пісочок, тихо, спокійно, хвиль немає. А все ж таки найкраще, мабуть, я б декілька готелів вибрав. Да? Це Ель-Малікія, тому що там є така бухта, така затока. Лагунка. Лагунка. Пісочок, пісчаний пляж. Як на Мальдівах, заходити спокійно. Да? Ну, спочатку не глибоко. Хто хоче, потім на глибину далі. Можна. Є рифи зовсім під берегом. Знову ж таки, дітка можна показати, покликати. Снорклінгом сміливо. Да, снорклінгом в кожному готелі, з дітками, без проблем. Також, тим більше, що для діток, вдягнули цю жилетку, вдягнули ці штучки там, і все. Тільки навчити їх правильно там дихати, і все, вони вже можуть роздивлятися. Також от в Ель-Малікії є водні горки. От, тому можна такі всякі розваги. В багатьох готелях є дитячі клуби. Знову ж таки, десь бачать, що багато українців, вони роблять там навіть російсько-української мови. Також Брейка. Готель Брейка теж дуже класно підходить. І навіть взимку, коли там якийсь вітер буде дути. Хоча вітру не треба боятися в Марсаламі, там тепліше набагато, ніж в Хургаді. Теж, знову ж таки, така лагунка є, тиша, спокій. Тому з дітками питання. Треба їхати, навіть з найменшими. У нас зараз найменша дитинка була 4 місяці, яка їздила з першим рейсом. 4 місяці. Супер. Рівень харчування. Давайте все ж таки зробимо характеристику поєднання Хургади, Шарм-ель-Шейху і Марсаламу. Ми дуже часто отримуємо не зовсім приємні відповіді з приводу харчування Хургади і Шарм-ель-Шейху, що воно трошки так змітилося за останні роки, що вже не таке, яким воно було ще на менше ще 10 років назад. Що у Марсаламі з кухнею? Ну, давайте, наприклад, той самий Royal Tulip візьмемо і ще ось цей брейк. Royal Break. Готелі брейка, там декілька. Дивіться, я не скажу, як там в Шарм-ель-Шейху, Хургаді, але я знаю, що є багато нарікань. В залежності від готелів, в залежності від дат ще, да? От, звичайно, там в якихось дорогих готелях, там все нормально. Щодо готелів в Марсаламі, тут немає проблем з харчуванням. В всіх готелях нормальна якість. Я, наприклад, дуже погано переношу якісь там
погані продукти, не свіжі, або неякісний там алкоголь, вино. Да? Тобто я зразу це все відчуваю. От тому у мене ніяких проблем не було. Я зупинявся в декількох готелях, в багатьох готелях обідав. Причому я обідав разом з генеральним менеджером, з власниками готелю, разом з туристами. Тобто там же, де їли туристи, там відпочивали, там їв, наприклад, той же General Manager, і там же власник готелю, розумієте? Ми разом йшли і їли. Наприклад, в готелі «Конкорд». Да, от всі разом їли, там і це в ролик ввійшло, там морепродукти якраз готували. Тобто, знаєте, ми зайшли, він каже, хочете пообідати якраз на час. Ми там запізнилися трохи, от ми там пообідали разом, супер. Потім я був, наприклад, в готелі «Срій Корнес» і «Кінокс», я поїхав подивитися для віндсерфінгу, де можна займатися віндсерфінгом. Знову ж таки, там час якраз обіду був. Кажу, давайте от разом пообідаємо. Кажу, вибачте, не вистачає часу. От вони теж показали, де що. Да, і теж вони кажуть, ми теж не обідали, вас чекали, щоб... А де... Щоб пообідати. Да, але вони готові були от разом сісти з нами, ну, разом з туристами пообідати. Так само в «Хілтоні», так само в інших готелях, наприклад, «Реста Гранде», «Реста Ріф» і в «Брейці». От «Брейка», так взагалі. Тобто я там вечеряв, потім в «Брейка» готель нам зробив в пустелі шикарну вечерю, просто шикарну вечерю з таким тунцем, з телят, з ягнятком. Я сам м'ясо не їм, але чесно... Короче, з м'ясом як там? Ні, з м'ясом взагалі проблем немає, взагалі нема проблем, ягнятко супер. Єдина проблема, я м'ясо не їм, але чесно скажу, там я куштував. Там я куштував, тому що дуже смачне. Можливо, десь в якихось готелях мені трошки не вистачало, знаєте, цього багато морепродуктів. Ну як, не тобто риба. Риба є, да? Риба є, якісь кальмари є. А знову ж таки, хто там креветки, є якісь рибні дні, але завжди на пляжі є там ресторани в тому ж Royal Tulip за $20 на березі моря. На березі моря, це, знаєте, зірки, і ви можете поїсти за $20 таке вечеря рибне. Тобто салат, якийсь там рибний, супчик рибний, потім там всякі. Це як лобстери, лобстери, ну там таке рибне меню. І це коштує $20, розумієте? Тобто можна. Так що, тобто не обмежувати себе all-inclusive. Взагалі, чесно, я не люблю all-inclusive. Я all-inclusive не люблю. І дивіться, я приїхав з готелів, де було все включено, так. Я не поправся, навпаки, схід. Тому що я люблю активний відпочинок. Я часто не йду на сніданок. Для мене достатньо стакан води там, з лимоном випити. Але для багатьох це проблема. Люди бояться проспати сніданок. Ну, таке буває. Тобто, да, їм краще, знаєте, от вони чекають сніданок іти, за це ж заплачено. Для мене не проблема не піти на обід, розумієте? Я краще десь щось подивлюся, тобто я більше десь зголоднію, да, і там прийду раніше. По вечері. Чи, наприклад, я вечерю можу пропустити. Для мене це не проблема. От, тільки краще пропустити, мабуть, тоді обід, бо це світловий день, десь я буду плавати, десь я... Ну, я бігав, знімав багато, я кайтом займався, да? Тобто... Звісно, схудали. Якщо кайтом да, займатися, кайтом. На обід не ходити, ну, то да, сходити тому, можна. Тому я себе гарно відчував, да? Тобто я знаю люди, які там приїжджають на 5 кілограм, на 10 кілограм поправилися, да? От, а я дуже активно відпочивав, тому, наприклад, багато є овочів, є фрукти. Є солодощі, я не знаю. Я не знаю, чим там бути незадоволеним. Вино хороше. Воно хороше. Воно простеньке, але чесне. Знаєте, от чесне. Чесне. Да, пиво теж нормальне. Більш там віскі не пробував. Єдине, що наші гості були у нас в студії під час того, до речі, як ми з вами спілкувалися, кажуть, що трошки з нічним життям. Там не так, можливо, яскраво, як на тому Шарм-ель-Шейху. Скажіть, чи є там якісь розваги дивіться, для молоді? Дивіться, там, де живеш, треба, щоб було тихо, правда? Ну, ти, що відпочиваєш і, наприклад, тут європейці в основному ведуть себе тихо. От коли був турдом, німці трошки скаржилися, що наші там туристи, наші трошки. Да, але я з відкритим вікном спав, мені ніхто не заважав. Да, я люблю з відкритим вікном спати. От, тому тиша і спокій. Хто хоче погуляти, є дискотеки, які ну, закриті, не чути. І є Порт-Галіб. Тобто, в готелі? Наприклад, в Порт-Галібі кожен четвер там дуже крута вечірка, там з усіх готелів з'їжджаються, дуже-дуже крута вечірка. Хто хоче на дискотеки, будь ласка, їдьте в Порт-Галіб. Приблизно відстані, ну, там, якщо там з Royal Tulip 15 хвилин їхати 15 хвилин. І 5 євро туди-назад коштує трансфер.
трансфер. Трансфер. Да. Знову ж таки, 5 євро чи доларів? 5 євро. Бачиш, це ж таки європейський курс. Ну, там багато. Дивіться, наприклад, кайт. Да, займатися кайтингом там, 8 годин, 4 уроки по 2 години, 220 євро коштує. Але ми домовились, для нас 220 доларів, да, там, для наших туристів. Наприклад, там інтернет десь коштує там, 20 євро. Да, наприклад. Тобто всі ціни в основному в євро, тому що в основному приїжджають європейці. Всі європейці, вони приїжджають з євро. Німці, французи, бельгійці, голландці, ну от поляки, ну але вони теж з євро приїжджають. Да, тому що о, це наші тільки з доларами, да, приїжджають. Ще раз, росіян немає, да, тільки наші туристи. Тому краще, мабуть, брати євро і ще брати по цьому, по долару набирайте. Тому що ну, гарне обслуговування, і хоч... і вас там не просять, да, не просять, є бажання, да, не просять чаєві, але є бажання залишити, тому що дійсно рівень гарний культури, сервіс. Інший. Зовсім інший рівень культури. Отож, про рівні і стандарти якості Марсалама ми щойно поговорили з Ігорем Захаренком, директором туристичного оператора «Феєрія». Бачили декілька відеосюжетів, тож ставте ваші запитання чи то пропозиції під цим відео, ми обов'язково на них дамо відповідь. На черзі у нас ще буде одна експертна розмова, це з туристичним оператором ТУІ. Тут теж у нас буде дуже цікава тема, і я думаю, що це вам буде дуже корисно, оскільки це буде пропозиція одного готелю, який зробив свій старт нещодавно, і ми обов'язково його розглянемо і дізнаємось, що він може запропонувати. Тож робимо невеличкий перепочинок, йдемо на сюжети, вам кажемо до побачення. Да. Хай щастить. І також хотіла сказати, хай усі побачать морську корівку. Мені так, так захотілось, коли поїде до Марсалама, щоб побачити морську корівку, щоб було щастя, загадувати, так думаю, бажання, щоб все збилося і повертатися до Марсаламу знову. Бам-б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 ам